Ciao. Ok, dobre. Dobre. 3, 4. Бо ще рождає, хто що може знати, Ісус моє ім'я, Марія му мати. Тут ангели чудяться, рожденого бояться, а він стоїть, трясеться, осел смутно паситься. Пастирі є клячуть, плоти Бога бачуть. Тут же. Марія му мати прекрасно співає, а хор ангельський допомагає. Тут ангели чудяться, рожденого бояться, а віл стоїть, краситься, осел смутно паситься. Пастирі є клячуть, плоти Бога бачуть. Тут же. Йосиф старенький, коли ще дитятко, люляй же, люляй, мале отрочатко. Тут ангели чудяться, рожденого бояться, а віл стоїть, трясеться, осел смутно паситься. Пастирі є клячуть, плоти Бога бачуть. Тут же. Прийшов нести з небес, щоб спасти людський вес, і утішився. Слава Богу! Заспіваймо честь Сину Божому і Пану нашому. Поклін віддаймо ще Сину Божому і Пану нашому. Поклін віддаймо. Вінчую вам по Коляді, проживайте в гаразді, без клопоту і біди, аж до наступної Коляди. Христос рождається. Славімо Його. Дуже гарно. Він чує, де горілку чую. Де горілку, де чувати, там не буду вінчувати. Це ти казала про... Що ти сьогодні? Радіться, християни. Ісус Христос ми живами. Радіться, веселіться, рожденому поклоніться. Дуже дякую, що ви зайшли.